На Закарпатті через рясні снігопади кілька туристичних груп заблукали в горах. Є загиблі. Утім, негода не зупиняє екстремалів. Якого лиха накоїла стихія, знають мої колеги. Попри те, що в горах випало до 2 метрів снігу і оголошена небезпека сходження лавин 3-го рівня, туристи продовжують штурмувати Карпати. Останніми днями рятувальники тричі виїжджали на пошуки екстремалів. 4 допомогти змогли, а от 1 шукають 3-й день. Туристам слід на даний час утриматися від походів у гори. Також необхідно реєструватися у гірських пошуково-рятувальних пунктах, повідомляти про свої наміри, про свої маршрути. Сильні снігопади завдали проблеми і водіям, які ризикнули виїхати за місто. Сніг засипав дороги, які до того були вкриті шаром криги. Через це одні машини просто вилітали з трас, і їх доводилось витягати. Інші ковзали і влітали одна в одну. Станом за 8 січня на території обслуговування патрульної поліції трапилося 8 автопригод. Серед основних причин цих автопригод – недотримання водіями безпечної дистанції, не обирають водії безпечної швидкості. Слизько не лише на трасах. Пройти тротуарами самого Ужгорода подекуди справжнє випробування. Так сталося і з Кларою Савчук. Звичайний похід за продуктами завершився у травмпункті. Не чистять дороги, по льду упало, от, смотрите. І все в снігу у нас, і во льду. От результат. Подскользнулась і упала. За 3 дні по допомогу у травмпункт звернулося близько 20 жителів міста. У більшості – переломи рук і ніг. Лікарі кажуть, перш за все, люди самі мають бути дуже обережні і уважні. Треба дивитися обов'язково на дорогу. Де є лед, де трохи підтануло, де трохи присипало. Треба мати хороше взуття по розміру. Обов'язково з хорошим протектором подошву, щоб вона була м'ягенька, не скользила. Мешканцям Закарпаття варто не нехтувати особистою безпекою і надалі. Адже за прогнозами синоптиків, снігова негода не відступатиме щонайменше до кінця тижня. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.